Добрий вечір, шановні друзі. Добрий вечір. Вітаємо всіх з Різдвом Христовим. І нехай все буде у всіх гаразд. Сьогодні в нас запланований прямий ефір і запланований аналіз робіт, який ми проводимо вже рік, мабуть, з майстринею України Лілією Зоркіною. Скажіть, будь ласка, буду дуже вдячна вам, чи чутно нас, чи чутно мене, чи добре ви бачите. Якщо чутно, поставте одиничку або плюсик. Якщо бачите, то смайлик. Так, і ми чекаємо наразі на приєднання майстрині. Дякую за зворотні. Так, чудово. Тобто чутно і видно. Супер. Так, тепер я приймаю приєднання. Сьогодні в нас багато робіт, і, як завжди, аналіз робіт, він такий корисний і цікавий. Пані Ліля, чудово. Так, добрий вечір. Одну хвилиночку, я зараз. Добре. Добре, ну чудово. Зараз пані Ліля налагодить свою камеру, і ми зможемо розпочинати. От, я хочу вам сказати ще раз, сьогодні з нами в прямому ефірі буде проводити аналіз робіт з петриківського розпису народна майстриня України Лілія Зоркіна. Пані Ліля. Так, вітаю, дякую. Також вітаю дівчаток із святом. І сьогоднішній аналіз, не дуже багато у нас робіт, ну, відносно небагато. Інші рази було так багато, що ми намагалися встигнути і оглянути всі роботи. І так похапцем бігенько, щоб нікого не пропустити. То сьогодні я надію, що ми спокійно переглянемо і проаналізуємо кожну роботу. Ой, ну чудово, буде більше часу і буде більше часу приділити, да, увагу кожній роботі. Кожній Чудово. роботі. Супер. Ліля, трошки може нижче сам екран. От, так. А тепер трошки вище. Ось так, да, чудово. Так, добре, що гарно видно. А освітлення, можливо, я додаткове освітлення включу? Ну, зараз хвилинку. А, не знаю, спробуйте, ми побачимо. Краще так? Ні. Ні, відсвічує. Ні, без було добре. Так, Да. так, я зрозуміла. Угу. Ну, що ж, надію, що гарно чути, гарно видно нас, і буде в будь-якому випадку запис, то дівчатка переглянуть і в будь-який час і послухають, можливо, сьогодні теж будуть корисні поради, як завжди. Можливо, я впевнена, що будуть корисні поради, тому що з кожним аналізом робіт, ну, надзвичайні поради ви даєте, і зауваження, і насправді завдяки вашому аналізу робіт ми бачимо, як наші студенти і майстрині зростають. Це дуже важливо, пані Ліля. Так, дякую. Ну і приступимо вже до обговорення ваших робіт. Я завжди намагаюся не сильно критикувати роботи, так обережно вам підказувати і направляти у різних напрямках щодо по техніці, що по композиції чи кольорознавству. Також приступаємо. І перша робота, і на що я хочу звернути вашу увагу і
Дівчатка також хай на це звернуть увагу. У нас невелика робота, мальовочка така, мотив маленький. І якщо ми, наприклад, уявимо і приберемо усі дрібні деталі петушинки із нашої роботи, в нас залишиться центральна квіточка, 2 бутона і листочок. І ми завжди, доповнюючи елементи, які ми петушимо, ми ніби об'єднуємо, зв'язуємо наші великі елементи в одну суцільну роботу. І в даному випадку наші елементи, вони дуже розкидані по всій роботі. Потрібно трошки компонувати, коли ми промальовуємо олівчиком, більш компонувато, стисло, зібрано, тобто або більший бутончик, або ближче його притягнути, що цей бутончик, що цей і листочок, щоб вони були, ніби, знаєте, більш зібрані до кубки. Тому що, ще раз, якщо ми приберемо оці всі детальки, вони будуть дуже в нас розкидані, розтягнуті на полотні, на папері і далеко один від одного. І вже потім ви намагалися їх об'єднати за допомогою петушинок. Ну, в пропорції, коли ми дивимося, у нас дуже великий центральна квіточка, бутони такі відносно, а петушинки дуже дрібненькі, дуже такі мілкі, дрібнесенькі, і ви ніби заповнювали простір цими петушинками. І дуже велика різниця в пропорціях цих елементів і цих петушинок. Тобто потрібно, щоб або є кілька варіантів, так як я говорила попередньо, що більшенькими їх і плотнішими ніби один до одного, а вже потім заповнювати простір. Або ж ці петушинки, не всі, десь можуть бути такі дрібненькі, легкі такі листочки, петушинки, зернятка, але ось, наприклад, виходить у нас стебелинка із бутончика і дуже тоненький листочок. Отут нам потрібно масивніше промалювати 2 листочка, навіть котячим пензликом, як подвійне зернятко чи подвійний листочок. І так само ж тут, коли з цієї сторони у нас великий елемент, листочок, гарний, такий впевнений стебелинка, а вже цей бутончик на такій тонесенькій тримається гілячці, і таке відчуття, що він ось-ось зламається. Тобто потрібно нам підсилити. Ну, прямо тут не вистачає ще одного листочка, можливо, отут листочок, щоб трошечки уврівноважити ці елементи. Ну і тут вони можуть бути такі маленькі, дрібненькі якісь елементи, і знову ж проситься якийсь один крупніший, масивніший листочок з цієї сторони. Можуть бути і такі малісінькі додаткові ягідки, такі дуже вони симпатичні і гарно вони так розвеселяють, але їх забагато на одній роботі. Тобто вони можуть бути десь трішки тут і тут, а сильно їх багато, цих дрібнесеньких цяточок таких. Отут дуже красиво ви оформили, задекорували, із бутончика виходять такі маленькі. Така декорація маленька, дуже, дуже симпатична. Тобто окремо вони всі гарні можуть бути, але немає цілісності композиції, трошки неврівноважена величиною елементів. Не вистачає більш таких масивніших листочків, як я показувала, десь тут, щоб трошки підтримували нашу і збалансували композицію. Технічно гарно виконано, майстерно, чисто, охайно, кольорова гама підібрана, до цього зауважень ніяких немає. І переходимо до слідуючої роботи. Це така вже новорічна листівочка. І тут я не то, що проведу аналіз, але яка робота ця є, трішечки її допрацювати. Вона ніби трішечки недопрацьована. У нас основний елемент петриківського такого декорування у вас в одному місці, а інша робота просто декоративна. Трішечки ви тут намагалися мазочком гривку намалювати, хвостик, але його недостатньо. Наприклад, просто прийміть до уваги як ідею. Можливо, виникнуть якісь у вас свої ідеї на основі моїх підказочок. Я б туловище цього коня теж би задекорувала, можливо, як яблуками, знаєте, рожевими, як у вигляді ромашечки, по всьому тілу десь трішечки так пустити ромашки, знаєте, як коні в яблуках. Тоді хмаринки, вони дуже такі
заповнюють площину і не досить цікаві, знаєте, як п'ятном таким виглядають. Їх також можна було б трішечки завиточками, такими кошачим пензликом прикрасити, додати трошки такої тендітності, ніжності, саме зверху по самих хмариночках. І трішечки так місяць у нас він просвічується темний колір. Потрібно було зробити підмальовку, а вже потім таким в кольорі виконати поверхневий. Гарний такий мазочком круговими, щоб такий рух відчувався. Ну, трішки просвічується місяць, і воно трошки виглядає неохайніше. Тобто не змінювати, що композиція, що колір, що ідея, все дуже цікава і гарна робота. Ну, трішечки ніби вона недопрацьована. От хочеться ще додати декоративних таких елементів, саме у стилі петриківського розпису по всій роботі. Як я говорила, в туловищі і в хмариночках. І тоді вона заграє пропорційно, у вас по всій роботі будуть такі розписи, петриківські розписи по всій роботі. Так, слідуюча робота, дуже цікава робота, і це Галина Дудар, здається, да, підписана. В неї вже є така своя техніка і стиль малювання, свій почерк. І роботи її відразу впізнаються, коли зустрічаються у стрічці чи Фейсбука, чи Інстаграму, і всі роботи в неї такі в такому стилі, такому декоративні, стилізовані, але з елементами петриківського розпису. І дуже впізнавані. Ніяких зауважень я не буду давати, лише скажу, що дуже чиста робота, охайна, технічно саме виконання дуже майстерне, дуже гарне поєднання кольорів. І кожна її робота така нова ідея, новий підхід до бачення декоративного такого сприйняття, але і з елементами петриківського розпису. Дуже такі впізнаваємі і досить гарно вони виглядають. І, здається, ми обговорювали цю тему, ми назвали такий стиль петриківський принт, як принти такі цікаві роботи. Дуже гарна робота. Слідуюча робота, калинка у нас, відчувається це ще невпевненість в руках трішечки, хоч мазочки досить такі гарні, впевнені, але вони трішечки недопрацьовані. І зараз я вам зверну увагу, на що треба звернути увагу. Ось ви протягуєте стебелинку, і ви всі бачите, що в одному місці вона товстіша, потім вона тонченька йде, протягується, а тут ледь помітна. У нас дуже великі грони калини, вони великі і важкі, тому стебелинки мають бути теж досить такі масивні, щоб утримати всю композицію. І у нас 5 грон калинки, а тут на початку лише 2 такі тонесенькі стебелинки. Тобто нелогічно, завжди включайте логіку. 5 у нас гронок, 5 стебелинок має бути. І коли ви підсилите 5 стебелинками, і тут пусто прямо у нас проситься щось домалювати і підсилити, це як ніби стовбурець нашого вазона чи композиції, уже буде трошки врівноваженіша робота. Тобто завжди не забувайте включати логічне мислення, коли ви будуєте, чи вже промальовуєте, чи в кольорі, чи додаєте якісь елементи. І я буду звертати вашу увагу саме на таке логічне домалювання, декорування наших композицій. Ви правильно зробили, нижні грони більші, верхні меншенькі і лешенькі. І вже навантаження до верху воно йде більш таким лешим. Але ви намалювали зразу листя над гронами калини, а низ у нас дуже вільний такий, легкий. Можна, так як я говорила, підсилити додатковими стебелинками, або ж, наприклад, тут горнятко намалювати. І це вже буде як вазон. Він буде підніматися, і тут буде заповнення, і таке масивніша ваша робота, і вона вже буде більш така гармонійно виглядати. Це до цього моменту. Ще зверніть такий один маленький момент.
Ви набудете його з досвідом. Кожна калинка у вас пустенька, це такий слід залишає піпетка. Так і має бути така кожна ягідка, вона ніби як об'ємна за рахунок самого технічного виконання. Але у вас кожна ягідка така пустесенька. От якби ви трішечки, якусь ягідка пустенька з бліком, а якась більшенько набирати фарби, щоб не було бліку, щоб більше рівноважити саму гронку, виконання самої гронки. Бо коли ми на неї дивимося, вона трошки у нас рябувата. Кожна ягідка одинакова, кожен темненький, оця точечка, я називаю, так, як мичечка, там в ягідках вона є. Вона дивиться у вас, кожна ягідка в іншу сторону. Тобто логічно буде, коли в нас отут ягідка і на кінчику ягідки мичечка стоїть. Ось тут, наприклад, вона стоїть. А у вас вони дивляться всі в різну сторону. Трошечки у вас правильно вони дивляться, а ось тут вона дивиться в сторінку. Тобто ця мичечка має теж бути на кінчику ягідки. Тоді кожна ягідка у вас буде дивитися вниз, направлення. Тобто вам потрібно приблизно оця стрілочками осюди, щоб дивилися ягодки, і в сторони. Тобто частинка сюди на кожній ягодки, а частинка грони сюди дивляться. Ну і вже десь посередині сюди дивляться. Тоді буде сприйняття зорове такої не хаотичних ягідок, а більш таких сталих, правильно побудованих, правильно промальованих. Це що до цяточок. Ще такі І, пані маленькі. Ліля, дякую дуже. Вибачте, що вас перебиваю. Це дуже гарне зауваження, тому що така помилка, не знаю, як сказати, помилка це чи ні, але насправді зустрічається дуже часто. Тобто, Так, да. це такий момент приходить або з досвідом, коли ви дуже багато малюєте і набуваєте, що так красивіше, цікавіше і логічніше. Або ж це досить одного разу вам підказати, і все, ви виправитеся, і більш не будете допускати такого моменту. І ще такий, щодо калинки, такий маленький момент. Подивіться, скільки в нас рядів. Раз, два, три, чотири, 5 рядів ниточок, намистинок, наших ягідок. Коли дуже велика грона калини, то мають бути і великі ягоди. От просто спробуйте для себе не 4, не 5 рядів ягід, а набагато менше. Наприклад, 2, 3 максимум ряди. Тобто 1, 2, 3 ряди. Але за рахунок того, що дуже велика грона, ваші ягодки будуть більшими, просто більшими. І ви вже будете виконувати їх не піпеткою, а пальчиком або соскою. Тобто соска велика і залишає великий слід. Або ж пальчик залишає набагато більший слід. І ви можете не лише тикнути, а можете поставити слід і трішечки такого його розтягнути, збільшити такими круговими рухами самого пальчика, пучечки на папері. Тоді ваша кожна ягідка буде більша. І така гронка дуже симпатична і набагато красивіша. Вона більш така, знаєте, і наповнена, і нема такого ряботиння, бо дуже багато дрібненьких цих елементів. І що в калині багато ягідок, що в цих додаткових елементів дуже багато ягідок. І воно трошечки, знаєте, так розпилює роботу. Навантаження на дрібних деталях, дрібних ягідках, сильно акцент великий. І тоді ваші ягоди на калинах будуть більші, а ці можна так і залишити. І вже буде набагато цікавіша робота. І тепер ще один момент щодо декорування на площині самої композиції. Оці точечки, вони просто висять в повітрі. Можуть бути допустимі такі якісь елементи окремі, але вони мають бути дуже десь там, одна точечка, десь там ще як ніби трошечки недомальована, або, знаєте, така українське слово, російська небрежність, українське. Підкажіть мені, хто знає. О, дівчатка, підкажіть, бо в мене щось також щось в голову не приходить. Якщо можете, напишіть нам, будь ласка, це буде можливо, така неохайність. Неохайність, так. Така невимушена неохайність. Але тут на цій роботі їх занадто багато. І кожен цей елемент, він ніби висить в повітрі, і він не прив'язаний до композиції. Може десь бути десь трішечки, десь там маленьким акцентом, що його потрібно роздивлятися і
коли дуже довго роздивляєтесь, тільки тоді знайшли такий елемент. А на даній роботі вони відразу кидаються в очі, це привертає увагу. Це щодо цього. І ще таке маленьке зауваження. Подивіться, як у вас виходять стебелинки, додаткові елементи кошачим пензликом. Вони правильно у вас виходять, логічно, з однієї точечки, ніби як кущики, додаткові кущики, які заповнюють, але вони всі одинакові. Тобто, я знаю, як в орнаменті, а в нас же не орнамент, у нас композиція іде. І вони повторюються, і всі одинакові, всі повторюються одинакові. Трошки хочеться різноманітності, щоб вони були всі різні, тоді робота цікавіша. Тут такий елемент, тут зовсім інший, а тут прямо цілий ряд зерняток зелених, таких, знаєте, прикрашити, ніби чималенько їх виглядає. І так робота буде набагато цікавіша, тобто не така простенька, бо вона дуже простенька. Я розумію, що ви тільки навчаєтеся, я надіюся, що мої підказки, мої такі зауваження вам допоможуть вже слідуючу роботу більш так продумано підходити до кожного елемента. Тобто Знаєте, допоможуть, Ліля, тому що вже зворотній зв'язочок отримали, що так і думали, що краще про калину, коли ви зробили зауваження, що до цяточок, щоб вони всі дивилися донизу. І добрий вечір, люди з нами приєднуються і вітаються. Ми дуже раді вас. Вибачте, я вже Ліля, зараз скажу. Ми дуже раді вас бачити і радіємо, коли ви приєднуєтеся до аналізу робіт, тому що це досвід, з яким ділиться майстриня, і ви його собі можете взяти в свою скарбничку і надалі використовувати і робити мальовки вже більш досконалі. І ще два таких гарних повідомлення, які я не могла не зачитати. Дуже люблю ваші ефіри з пані Лілією. Приємно це чути, і ми раді бути вам корисними. Дуже правильно, що ви акцентуєте на всі помилки, пані Ганна. Також каже, і Світланка нам підказувала. Дякуємо вам, що ви активні, дівчатка. Якщо є якісь запитання в процесі, будь ласочка, пишіть, а я буду дивитися, коли можна перебити пані Лілю, не буду перебивати, і потім ми їх всі зачитаємо, і пані Ліля вам підкаже, відповість. Ліля? Так, дякую. Дякую, дівчатка, за підтримку і за компліменти. Це приємно, це завжди приємно. І слідуюча наша робота дуже така продумана, технічно гарно виконана, і коник гарно виконаний, такий, знаєте, графічно. І це виконано не графічно, тобто за стилем, як ніби графіка, це котячий пензлик. Це видно відразу. Гарно промальовані всі деталі, і він такий ж більш живописний, більш натуральне виконання, і з поєднанням петриківського розпису дуже гарно виглядає. Вже виглядає, так, знаєте, як плакат. Такий цікавий. Єдине, що подивіться, мало відступили від країв, тут більше відступлено, тут також, а де Петриківка дуже втіснено, прямо, аж занадто, ось ще трішечки і все, випаде наша, якийсь елемент, листочок, декорування прямо впаде, вилізе за наружу. Тобто заздалегідь починайте свою будь-яку роботу з рамки, відступайте від країв, тобто отут у нас, бачите, бо дуже багато пусто, або ж теж можна трішечки тут одну квіточку, якийсь елемент додати, щоб трішечки заповнити, не сильно, не перезавантажити, але трішечки можна сніжинку, можливо, або як точечки маленькі, ніби сніг падає, там, як зірочку, так легесенько, трішечки забити
задекорувати оцей простір, бо його дуже багато. У нас занадто низ навантажений, він правильно навантажений і гарно розписаний. Але тут дуже багато такого простору. Хочеться ще трішечки його додати чимось. От саме сніжиночки за допомогою котячого пензлика десь по всій роботі, десь трішки, не дуже багато. Вони об'єднають всю нашу роботу. Ну і оце рамочка, щоб трішки відступати. Чекайте, пишуть, так. що не використовували котячку. А чим це? Пензликом тоненьким просто. А дайте нам відповідь, будь ласка. А ну, напишіть. І пишуть: дякую за комплімент, пані Ліля, але я не використовувала котячку, Наталя. Дайте нам. Можливо, тоненький пензлик, да, там такий. Ну, не графічно, тобто не графічним інструментом, не ручкою, нічим таким, не знаю. Мені здається, що це пензликом все. Можливо, я помиляюся, але... Ну, поки немає відповіді, так, не бачу. І дуже гарно підсилено. Ну, я думаю, впевнена, що є художня освіта, тобто сам образ коня теж дуже такий гарно промальований, затемнення йдуть, він ніби і на синьому фоні, і сам просвічується, але оцей об'єм відчувається, що ви навчалися дуже гарно, так грамотно виконано. Пише Наталя: простий тоненький пензлик. Пензликом, так. Пензлик, можливо, кошачкою я попутала, бо дуже тоненькі такі гарні лінії протягнуті. Так, дуже гарна робота. Її потрібно вдосконалити, тут виправити не можна, бо за рахунок, що немає простору відступити від країв, і це буде дуже гарна листівка, навіть як плакат, як робота така, знаєте, на цілий рік коня йде, і дуже така професійна, гарна робота. Дуже рекомендую намалювати ще одну. І єдине, що потрібно, це тут додати трішечки сніжинок і відступити. Все, а так робота дуже гарна. Я можу збільшити, показати нас технічно, як гарно промальовано квіти, які вони такі об'ємні, легкі, повітряні, і в кольорі підібрані, і техніка виконання. Дуже гарно все. Так, і кольорова гама така незвична, така зимова і дуже приємна, до речі. Так, дуже гарно. От, слідуюча робота, це вже у нас предмет, така пляшечка розписана. Ґрунтували, можливо, з балончиком, можливо, фарбою, але я вам дуже підкажу зараз дуже гарну таку, нема в мене показати розписано ніякої пляшки, але я буду намагатися вам словами описати. Оцей контур, де ви зафарбували площину, яку потім розписали, бачите, неохайні такі краї у нас, і вони видні, да, там трішечки. Я завжди, в мене теж так виходить, буває, коли я задуваю пляж із балончика пляшку, і потім здираю монтажний скотч, ось такий бумажаний, да, бумажаний. От, і він так знімається, і оця лінія не досить рівна, не досить охайна, не чітка. Я потім її декорую бігунцем, можна кошачим пензликом, можна точечки поставити, дуже гарно декорувати золотою фарбою, контурами, є такі контури для скла, фарба для скла, вони ставлять такі точечки, ну, тобто обіграти і заховати за допомогою декорування оцей некрасивий рівний край. І ваша робота тоді буде виглядати, таке буде відчуття, що вона ніби наклеєна, ніби, знаєте, так дуже професійно промальована. Рівень виконання набагато більший, коли ми оце ховаємо. Тобто його не можна уникнути. Я вам ще раз кажу, що навіть у мене оцей край нерівний і видно. Я його просто маскую додатковою мережечкою, бігунцем, орнаментом. Можна і ширшеньким, можна тоненьким зовсім, там, ну, як я вже говорила, по-різному можна виконати. От, і зразу ваша робота буде гарна. Якщо, наприклад, ви тут золото додасте, десь трішечки можна потім задекорувати, ну, блік поставити на ягідках, цей же ж колір золотий. Якщо просто там з зеленою фарбою, бігунець, то прямо проситься десь отаку мережечку вже на самій пляшці, на горлишку десь додати. До речі, золото буде гарно. У вас пробка золотава,
і зробити тут декорування золотим кольором і десь маленький бігунець. Можна теж зробити полоску, зафарбувати чорну і її розписати по всій пляшці, по всій горлишку цієї пляшки. Такий орнамент пустити. Буде досить гарно і цікаво. Сама виконання, композиція дуже гарно виконана. Але оці білі точечки, як я вже говорила, вони виглядають як дирочка. Знаєте, у нас темний чорний фон, і ви розписуєте, і коли ставите отако прямо на чорний фон білі точечки, вони оживляють, вони допустимі, але і беріть легенький відтінок. Можливо, блакитний, ніжний, тобто самий світлий блакитний, але з відтінком. Можливо, жовтуватий трішечки. Але не білий, бо таке відчуття, що ніби проткнули полотно нашого розпису і просвічуються такі сонячні зайчики, там дірочки такі побиті. Воно трошки чистий колір білий не використовуйте. Десь він може бути, треба зловити. Тобто я не кажу, що такого недопустимо, він ніде не йде. Іде, буває, але уникайте, намагайтесь уникати його. Трошки додавайте відтіночку, або жовтуватої охри, золото, можливо, трішечки, якщо ви обійшли б тут. Просто домалювати отутого бігунець, і можна, спробуйте подивитися, як воно красиво, вам буде симпатично. Якщо ви не біленькі точечки, то зверху золотенькі поставите. І буде перекликатись це золотистий такий колір по всій пляшечці. Буде набагато цікавіша і гарніша робота. Так, слідуюча робота, досочки, дуже файні, дуже охайно, чисто виконано, і технічно, і композиція, і відступлено, витримано рамочку, і окремі елементи дуже-дуже красиві. Подивіться, які красиві волошки, скільки кольорів у калинки, 3 відтіночки. І те, що я говорила, майже біленька цяточка, але я бачу, що вона з відтінком. Тобто отут вже чистий білий колір, а тут він трошки скрадається за рахунок, що повільно йде. Мені все одно здається, що не чистий. Отут не чистий білий колір, а ніжний рожевий. Або просвічується біла фарба. А тут вона, бачите, трошечки, щоб трішки тепліша, як серединки у наших квіточках, жовтуваті. Можливо, не такий насичений жовтий колір, але ось тут уже набагато цікавіше. Тобто тепліші ці ягідки, і тут теж хочеться, щоб вони були теплішенькі. Тут, можливо, трошки коричневого кольору, знаєте, як листочки такі, не білі, а коричневаті, буде цікаво. Хоча ні, хай такі будуть, вони перекликаються із білими квіточками оцього, але просто оцю точечку, як ніби серединка, таку ж жовтеньку поставити і тут, як тут. І вони будуть геть перекликатися повністю, ці квіточки із цими елементами. Дуже гарно виконано. Тут теж, дивіться, яка декорація пішла, стилізація, і всередині квіточок, тобто багато. Видно, що майстрина сиділа, продумувала кожен елемент, і це відчувається по роботі. Охайність і напруженість ваша у виконанні. Це відчувається дуже гарна робота. Так, слідуюча робота. Теж, дивіться, я роздивлялася, ніби білим кольором, ніби трішечки використовували темніший, сіріший, а на кінчик брали ще біліший. І це додало такої об'ємності, такої, знаєте, цікавого. А можливо, більш просвічується просто фарба, а тут більш концентрована, така густіша напрата. Не знаю технічно, можливо, трішки з відтінком перший колір, а інший більш білосніжніший. Чи така фарба, але дуже-дуже об'ємні, гарні, легкі, впевнений мазочок, такий об'ємний, впевнений, гарний, правильно витягнутий. Просто я милувалася цією роботою і технічним виконанням. І оці, ніби те, що я говорила, подивіться, окремі елементи декорування, ці точечки, в цій роботі вони прямо доповнюють основний наш орнамент, основну композицію, вони дають легкості, дають такої збалансованості. І якщо квіти дуже такі великі, масивні, то ці елементи трошечки дають легкості, і в той же час вони об'єднують всю роботу. Дуже гарно продумано і цікава робота. Мені подобається, дуже подобається.
Так, слідуюча наша тосточка. Тут ще технічно трішечки потрібно попрацювати. Зараз я вам підкажу в чому. Мазочок у вас гарний, гарне направлення. Це дешеві просто фарби. І за рахунок того, що непрофесійні фарби, виглядає, ніби ви ще невпевнено малюєте, невпевнений мазочок. Ну, на самому ділі це просто непрофесійні фарби. Вони прозорі, вони погано розводяться, розтираються на палітрі мастихіном, вони неоднорідні, ненасичений пігмент. І за рахунок цієї прозорості, і що неможливо їх, вони гелеві, неможливо їх гарно розтерти на палітрі до однорідності. Вони дають такий вигляд, такий має робота. Це не технічне виконання, а це просто дешеві фарби. Набагато професійніше виглядають і краще малювати звичайними гуашевими фарбами, просто з додаванням клею ПВА. Тобто, коли ми додаємо до гуашевих фарб клей ПВА, вони стають ніби акрилові, вони потім не змазуються при лакуванні, але теж дівчата часто пишуть, що додають клей ПВА, а потім лакують виріб і все одно фарба тягнеться, тобто розтворяється під лаком акриловим, а це водяний лак, і тягнеться вся фарба. Що в такому випадку? Це згадала, то я вам підкажу, що в такому випадку робити. Тобто це залежить і від самої якості клею, і можна, коли ви більше додаєте клею, то фарба стає більш прозора. І знову повертаємося до такого прозорості фарби. І щоб цього не виникло цього моменту, лакуйте гуашеві фарби, якими ви розписуєте свій вибір, не акриловим лаком, а паркетним ПФ-лаком. Тоді ваша фарба ніколи не потягнеться. Вона, коли ми навчались, ми лакували всі вироби дерев'яні, які розписували саме гуашевими фарбами, ми лакували нітролаком. Та він має дуже сильний запах, і треба на відкритому повітрі лакувати, але швидко сохне робота, ніколи ви не пошкодите свій розпис, ніколи не будете переживати, що потягнеться фарба. А от, наприклад, нітролаком лакувати вироби, які ви розписували олійними фарбами, ні в якому разі не можна, тому що нітролак розчинить олійні фарби і знову потягнеться фарба. Ну, це більш так для професійних художників або дівчаток, хто вже вийде на такий рівень, щоб розписувати олійними фарбами. Чудова порада, чудова порада. І щиро дякуємо вам за ваші серденька, за ваші вогники. Це нам дає відчуття, що ви нас чуєте. І завдяки тому, що ви натиснете на серденько, буде можливість більшим Інстаграм, більше покаже цей ефір людям, тому будемо вдячні вам за підтримочку. Дякуємо вам, Ліля. Так, і продовжуємо далі. Слідуюча робота, теж на темному фоні, без підмальовочки, тобто відразу малювалося або гуашевими фарбами, або білим акрилом, досить гарний, тобто не потрібна тут підмальовка, гарні видно цю структуру мазочка, направлення, дуже гарно прописані ягідки, більш, так, знаєте, більш живописно, а не декоративно, як ми вимальовуємо такі ягодки в Петриківці. Тому геть назвати петриківським виконанням ні, просто можна декоративним в техніці петриківського розпису. Бо тут все так виконано, лише дуже живописні, технічно виконані оці наші ягідки. Це єдиний такий момент. Дуже такий гарний мазочок, композиція продумана. Не дивлячись навіть на те, що вони такі більш стилізація живописна, дуже гарна робота, дуже цікава і гарна. Не маю ніяких зауважень. Мені подобаються всі елементи, мазочок впевнений, робота охайна, чиста, така витончена і дрібненькі елементи. Єдине таке манісіньке
зауваження. Я б додала десь оці такі ягідки, задекорувала, можливо, десь тут поставила, можливо, такого від більшої до меншої ще тут ягідок. І тоді б об'єднались ці ягодки із квіткою. Да? Або одну велику таку ягідку і мичечку намалювати, що ніби із серединки наших квітки, нашої цибулинки, виростає така ягідка велика, така ж насичена, точно тут теж ідентична, така ж ягідка, тільки тут вгорі. Ну, так, це можете домалювати, можете прийняти до уваги. Це просто я включила свою фантазію і так уже вам підказую, щоб можна було б ще більш так додати, або якісь урізноманітнити цю роботу. Кажуть, прослухала аналіз своїх дощечок, так гарно написали «Щиренько дякую». Да, я дуже хотіла почути вашу думку. Нехай вам Бог дає міцне здоров'ячко. Дякуємо вам. І, до речі, от щодо попередньої роботи, пані Ліля робила аналіз робіт, да? Я просто хотіла б вам нагадати, Ліля створила неймовірно корисний не курс, це майстер-класи по підписці. І там більше, ніж 100 майстер-класів, де показується техніка малювання, да, петриківських квітів і різними техніками. Неймовірно корисна підписка, вона називається «1001 петриківська квітка». От ви можете написати в особисті повідомлення Академії 1000 плюс 1, і ми надішлемо вам посилання на цей курс, да, який є підпискою. Там можна приєднатися на 3 місяці, на 6 місяців, тому це насправді неймовірно корисно. Просто вам нагадую, знайте про це. Ліля. Так, продовжую далі. І слідуючі 2 роботи Ольги Стецюк, мабуть, 2 роботи. І я зараз так трошечки об'єднаю, бо моя аналіз буде і цієї роботи, і цієї, вони будуть перекликатися. Щодо композиції, дуже гарно продумана композиція, дуже цікава. Грамотно промальовано, побудовано, відчувається рух такий, знаєте, незвичний такий рух, така динаміка у самій композиції, росту вашого букета, незвична, тобто небагато так малюють, єдина така робота там. Можливо, якщо поритися там серед майстрів, можна подібне щось знайти, саме в такому русі, в такому направленні. Я такого не пам'ятаю зараз. За останній час мені вона не зустрічались такі роботи, подібні. Мене це дуже прямо зачарувало, оцей рух, це направлення кожного стебелинки, росту, прямо відчувається така динаміка і міць така у композиції. Але, знову, це не зауваження, а, знаєте, така маленька, просто розгляньте це зауваження. Це не до композиції, а до самої техніки виконання. Дуже багато дрібнесеньких оцих елементів, вони сильно їх багато. Тобто вони можуть бути, отак, як беру якийсь окремий елемент, він дуже красивий і гарно вписується. Коли беру всю роботу, дуже багато цих дрібнесеньких елементів, їх занадто багато, вони трошки, мій погляд, розбивають, трішки відволікають від ідеї самої композиції, сильно привертають погляд і хочеться їх розглядати. Це дуже добре,
але ну просто ну занадто їх багато. Ну, от, наприклад, да, дивіться, от у того під цибулинкою, оці дрібнесенькі, можна було прибрати їх, не обмальовувати цю цибулинку, щоб трошечки дати їй простору, тоді буде така чистота і кругом нашої квіточки, і вона буде більш така чіткіше сприйматися для зору, знаєте, як акцент. Ну, отут трішечки оці елементи прийняти. І знову тут будуть пустоти, і ваша квітка знову буде таким акцентом. А вже біля оцих дрібненьких ягідок я б їх залишила, тобто не трогала, не прибирала. Оце єдине, що це кругом кожної нашої квіточки, ну тут видно, давайте я збільшу. Тобто оці всі дрібненькі елементи я б їх не виконувала, я б залишила цей простір, і тоді саме сприйняття кожного елемента, воно було б таким, знаєте, виразнішим, таким акцентованим. А так ці дрібненькі елементи, вони трішки цей акцент понижають, вони відволікають наш погляд. Вони цікаві, вони гарно і виконані майстерньо, але їх забагато. Дуже гарно підписали. Тобто оцей підпис, я вибачаюсь, трішки застудилася та сідає горлишко. Тут підпис дуже гарно виконано, тобто так продумано. І, до речі, наші підписи на роботах, вони доповнюють роботу, вони коли грамотно, красиво і вдало виконано, і почерк красивий, і продумали, як підписати, де вмістити. Це має дуже велике значення у роботах. Воно знаєте, виглядає завершеною, така кожна наша робота, виглядає багатшою в плані того, що це авторська робота. Вона має як паспорт свій, як, знаєте, ідентифікаційний номер з вашим підписом. А коли це все естетично, красиво і грамотно прописано, продумано, то це ще більше, знаєте, так піднімає статус у вашій роботі. От, ну, манісіньке таке це моє зауваження щодо дрібних деталей. І в цій роботі наступній теж саме знову так відчувається оцей рух у вашій композиції, прямо заворожує, прямо оцей раз і рухається, і рухається, і рухається. Оці завиточки, які ви такими подвійними, да, тими крученими такими додали, їх уже достатньо, вони раз і дають рух, і дають направлення, і дають, і прямо гарне сприйняття. От, але знову дуже ж багато цих дрібненьких елементів. Отут би я прибрала, тут би прибрала, тут залишила, да, там біля маленьких дрібних елементів залишила, а по основному стовбурі, біля основних елементів оцих кленових листочків, я б їх оці дрібнесенькі геть прибрала. От, ну, мені здається, важко так порівняти. Якби було дві роботи, то ми побачили, да, тут краще, а тут не так, вони заважають. А так як у нас одна робота, ми лише в своїй уяві можемо там уявити, було б краще чи ні. Ну, мені здається, що було б трішечки легша робота. Не така, Ну так, трошки відволікає, якби, так, да. Угу. трошки забагато їх. Угу. Так, слідуюча робота, я зараз спробую перевернути, не знаю як, зараз. Ну, ви поки перевертайте, а я зачитаю запитання, да, от щодо Да, добре. лакування. Скажіть, будь ласка, то акрилову фарбу теж краще лакувати паркетним лаком? Ну, Ні, акрилову фарбу, якщо ви розписите акриловим лаком, її лакуйте. паркетним лаком. Ні, можна і паркетним, тобто немає, тобто акрилові фарби можна лакувати нітролаком, паркетним лаком і акриловим лаком. Тобто будь-яким. Коли ви пишете будь-який свій виріб акриловими фарбами, можете лакувати будь-яким лаком. Якщо ви пишете гуашевими фарбами, я рекомендую паркетним або нітролаком. Запам'ятали, якщо ви пишете олійними фарбами, то лише олійним, ну, ПФ, Дамарним лаком, так. Так, паркетним лаком, лише ні в якому разі не нітролаком, бо потягнеться фарба. І акриловим ви не полакуєте, тому що в нас лак водяний, а фарба масляна. І вона буде ніби так скатуватися, збиратися, не буде лакуватися робота.
Так, Ліля, може ви там трошки передихніть, випийте Так, дякую. водички чи чайочку, да? А я розповім вам, друзі, зараз в академії присвячена знижка мінус 40% на повні курси з Петриківського, Самчиківського, Таврійського та Слобожанського розпису. І ця знижка буде діяти до кінця січня. До кінця січня, і це зроблено для того, щоб кожна людина могла долучитися, да, і навчитися малювати саме автентичний розпис. Будемо раді вам, якщо вам цікаво дізнатися і отримати посилання на ці курси, просто напишіть нам в особисті повідомлення слово орнамент. Дякую, Ліля. Так, дякую і продовжую. Все одно я хрипну, не Ну, це допомагаю. коли багато говориш, да, Так. то воно так, ну, трошки першить горло, да, бо простуда, то, да. От. І слідуючи такий виріб, це, можливо, магнітики, можливо, на кераміці, ну, мені важко сказати, але ми даємо характеристику самому розпису. Дуже гарно і цікаво продумано саме виконання, декорування, стилізації таких будиночків. От, і вгорі наша стріха розписана, і збоку. Тобто по композиції дуже гарно продумано, дуже цікаві такі роботи вийшли. Єдине таке моє зауваження, дуже професійно, гарно розпис квітів, і подивіться на саме віконечко. Воно ніби, знаєте, ніби дитинка малювала, хочеться більшої охайності. Тобто, ні, не охайності, я не так слова підібрала. Дуже професійно і гарно розписані квіти, і на фоні цих квітів розпис самих віконечок дуже дитяче, по-дитячому виконано. Тобто хочеться більш живої лінії, чіткіше десь трошки промалювати ці віконця, охайніше трішечки, додати якоїсь тіні під стріхою. Просто не співпадає оформлення самого будиночку, да, декорування, і маків. Тобто маки виконані дуже, можливо, ви перемальовували їх, да, там у вас є здібності гарно перемальовувати, копіювати якусь роботу, бо вона не зовсім виконана таким, знаєте, я б не назвала її петриківським розписом, а більш таким живописним. І за допомогою технічного виконання тих, яких ми приміняємо у Петриківці. От. Ну, це єдине, що не співпадає. Хочеться чіткіших ліній, чіткіше віконечко, це нижче, це вище, більш так, знаєте, ну, щоб прямо не було до жодного елемента, до якого хочеться придертися і зробити зауваження. Так. От. Тут вже більше вирівняні віконця, а тут вони такі набокуваті. От. Просто на мій смак не співпадає ці квіти, ці маки із самим оформленням декорування самої хатинки. І тут, здається, ще така похожа десь була. Ні, одна. От. А так дуже гарно продумано і дуже гарно все виконано. Так, слідуюча робота. Олі Стецюк. От, підписано. От, і виконання самої композиції досить цікаве, досить не композиція, а це мотив, такий маленький мотив в петриківському розписі. Дуже мені подобаються такі зірочки, квіти зірочок. Не часто їх малюють дівчатка, не знаю. Частіше ромашечку малюють за допомогою там чи пензлика, чи котячого пензлика. А такі зірочки не часто. Вони мені дуже подобаються. Дуже подобаються отакі мені завиточки. Але мені їх мало. Тобто мені хочеться отаких завиточків ще більше. Ось тут прямо проситься, так знаєте, завернути. От тут, бачите, у нас
простір, тут завернути, додати. Отут вона трошки грубувато, трошки вигнути і промалювати. Тобто, якщо вам важко без підмальовки олівчиком, спочатку промальовуйте повністю олівчиком, легесенько намічайте собі, бо я бачу, що ви малювали всі ці додаткові елементи без підмальовки олівчика. Тобто, можливо, ви намалювали основну квітку, там листя, направлення руху нашої роботи, а вже ці детальки ви малювали вже самим пензликом. І вони трішечки, бачите, тут вона груба така, рівненька вийшла ця гілячка, завиточок. Да? Тут трошечки він сюди, гарно, до речі, дивіться, як гарно, або підписали, або Стецюк Оля, да? Да. Теж задекорували ініціали свої. Дуже гарно, цікаво так вийшло. Промальовуйте оці детальки, допомагайте собі за допомогою олівчиком, і тоді вони будуть такі вже більш професійно, так знаєте, завернуті, направлення. А саме виконання дуже гарне. І технічне, і в кольорі гарно підібрали. Це такі фарби, я такі фарби знаю. Вони теж прозорі, вони не досить такий насичений пігмент, але ви з ними справились. Тобто до них треба пристосуватися, вивчити ці фарби, щоб гарні такі, має теж такі фарби, і я не часто до них повертаюся, але іноді повертаюся. І перш ніж вам показати роботи з цими фарбами, я розігріваю себе. Тобто я кілька робіт малюю, щоб згадати ці фарби, щоб приловчитися, як розводити їх на палітрі. Вони мають бути трішки густіші. Коли густіше, не протягується довга стебелинка, бо густа фарба, щоб ви знали, коли у вас густа фарба, ви довгу стебелинку, довгий елемент не протягнете. Фарба має бути рідка. Коли ми сильно розводимо оці гелеві фарби, вони зовсім прозорі і не мають ніякого ефекту на полотні, на паперу. І вони геть прозорі. Нам хочеться, щоб вони були насичені. До них треба пристосуватись трішки. Ось, наприклад, ви ставили цяточки, вони повністю прозорі і не ховають оці наші недоліки. Тобто вони просвічуються все. Я, до речі, комбіную, коли малюю цими фарбами, а потім мені треба задекорувати прозорі, я комбіную гуашеві фарби. Тобто оці точечки я поставила б гуашеві, вони повністю закрили б ці нерівності, які ми ховаємо за декорацією. А сам мазочок цих прозорих фарб, ось, наприклад, пальчиком чи, можливо, піпеткою, ви протягли мазочок, досить гарний і цікавий виходить. Тобто експериментуйте, не бійтеся, комбінуйте різні техніки, різні фарби, і акрилові, і гуашеві, і акварельки. Все це можна робити. І слідуюча наша робота Галина Збарська. Дуже приємно, що ви підписуєте роботу. І зробимо аналіз. Робота дуже багата, насичена, продумана, композиція, технічно гарно виконана. Гарно застилізована, задекорована, досить цікаво. Дрібні елементи додаткові. Досить гарні. Я бачу, що ви ніби обводили або ручкою, або не знаю чим, не пензликом, це точно, кожну ягідку. Такі елементи робляться продряпування, або тоненьким пензликом підмальовочок, як оживка така, кругом ягідок, не графічним, не ручкою чи гелевою ручкою, не графічно. Це треба робити або пензликом, або продряпування. Тобто, хоча вийшло досить гарно і цікаво, мені дуже подобається робота. Жодного зауваження я не маю до цієї роботи. І слідуюча робота. Якщо автентичним, петриківським розписом, то краще робити не краще, а це техніка петриківського розпису продряпування. Так. Ми не обводимо. Якщо декоративна робота будь-яка, то всі матеріали можна використовувати. Тобто це не то, що там заборона якась, ще отак робіть, а так не робіть. Ні, гарно дуже вийшло і подобається. Але в петриківському розписі ми робимо це або продряпуванням, або тоненьким пензликом
обводимо кожен елемент, ну, щоб підкреслити його, щоб він чіткіший був. І слідуюча робота технічно виконано просто круто, просто бомбезно. Єдине маленьке зауваження, що мені прийшлося кілька хвилин дивитися, щоб зрозуміти, що тут зображено. А тут у нас два птахи. Але зверху над птахами йде таке навантаження, що губиться сам образ і ідея, що це птахи. Це в будь-якій композиції, не лише з петриківського розпису, коли в нас акцентом ідуть птахи, потрібно дати трішки простору, щоб нам чітко споглядався сам образ самого птаха. Птахи сидять на квітці, і вже знизу в нас і хвостик не має простору, і вони ніби зливаються в єдино. Тому вам треба було дати цей простір зверху, тобто отакого не малювати і якось продумати композицію, щоб чітко були отут чисті птахи. Не було ні петушинок, ні елементів, а вони відразу у нас виходять тут з головки і шийки нашої птахи, і дуже важко сприйняти. Тобто, що ж це за квіти? Дуже технічно, дуже гарно виконано, дуже цікава композиція. Але мені час був потрібен, щоб розгледіти, що це пташка. Сильно забито, немає простору для пташки, для самого образу. Оце єдине маленьке таке зауваження. Ще один будиночок. Більш такий наївний народний розпис. І дуже гарно. Навіть такі маленькі сувенірчики, вони набагато приємніші дарувати близьким, рідним, чим просто, там, знаєте, як наклеєчку. Робота виконана вашими руками. Це творчість, це процес. Навіть якщо він не вдосконалений, технічно, там ще не вистачає навиків, практики. І навіть ця робота краща, чим наклейка чи штамповка, і вона гріє, буде гріти погляд, якщо ви подаруєте таку роботу своїм близьким чи рідним. Технічно ви з нами навчитеся, ви вдосконалитесь дуже швидко. Так що малюйте, не зупиняйтеся. Робота просто наївна, така, знаєте, народна, проста. Відчувається, що у вас немає досвіду, не академічного такого, знаєте, знанів не вистачає. Але все одно дуже гарна робота, така тепла, наївна, народна. Слідуюча досточка, і знову ж моє зауваження. Подивіться, як у вас виходять прямо з краю нашої досточки, ці стебелинки, ріст нашої композиції. Я б тут зробила мережечку по краях, обійшла бігунцем, а вже потім ще трішки відступила і вже потім протягла б нашу композицію, початок, тобто сильно обрізаний, прямо так відчувається. І оця різьблення окантовка досточки тільки підкреслює, що так раз і обрізана вона. Розміщення по композиції самих квіточок ви дуже правильно, грамотно розмістили. Більша квіточка, менша, рух направлення. Да? У нас досточка йде із держачком, да? І рух направлення самої композиції. Тут внизу у нас листочок, хочеться ще домалювати і прожилочок, да? Там нема ще прожилочок. Можливо, це перша або друга ваша робота взагалі. Це відчувається. Ви далі будете малювати, і кожна робота ваша буде більш досконалюватися. Ви вже, я вам підказала, що прожилочки. Якщо вам ще важко робити прожилочки, робіть продряпування. Тобто відразу, коли ви намалювали листочок, відразу робіть продряпування. І про продряпування, про такі технічні прийоми в петриківському розписі саме на підписці «1001 квітка». Дуже я часто повертаюся у тих майстер-класах саме про різні техніки виконання, продряпування, стилізації, різними фарбами, акриловими, гуашевими, акварельними, темперою. Там всі фарби, всі техніки, які тільки є в Петриківці, там вони є, саме в цій підписці. Так, слідуюча наша досточка, уже тут на фоні вона, можливо, це одна людина прислала нам досточку, можливо, ні, можливо, я помиляюся. Уже ми дивимося, да, тут у нас охристий чистий колір,
дерева, а тут уже затонований і зовсім інший вид, тобто інше сприйняття такої досточки. Але єдине таке маленьке зауваження, подивіться, як у нас іде рух, коло, ніби знизу до верху два направлення. Тобто і не орнамент, і не композиція. От, ну, трішечки ще є якісь недоліки. Але ж і в той же час в різне направлення оцих додаткових декорування, вони в різні сторони дивляться, воно в цій роботі навпаки дає такої, знаєте, симпатичного динаміки, симпатичної якоїсь заповнення простору. Воно неграмотно, але воно дає свої якісь такі плюси. Тобто, якби по-іншому якось трошки виконано було, вже б не була така цікава досточка. От вона сама по собі цікава тим, що у вас немає такої базових знанів з петриківського розпису, і ви як відчували його, як у вас в голові уявилося, так ви й малювали. І це відчувається, і в цьому саме така цінність народних розписів. Даже там технічно там щось трошки не дотягуєте, і композиція не так же ж грамотно, як говорить наука, продумана. Але в цьому є такі, знаєте, свої плюсики, свої родзинки, народності, простоти, неакадемічних знанів. І в цьому саме є такий плюс петриківського розпису. Народного розпису. Але все ж таки композиція дуже важлива. Да? От, якщо ми беремо якісь нестандартні предмети, якщо це досточка або кухонні якісь предмети, або той шкатулочка, то пані Ліля створила курс, він так і називається «Композиція в петриківському розписі». Цей курс саме от для нестандартних предметів, ну не лише для нестандартних предметів, да, і для формату там А3, А4, прямокутник, коло. От в цьому курсі «Композиція в петриківському розписі» пані Ліля дуже так методично і доступно пояснює, як розташовувати основні елементи для того, щоб підсилювати саме предмет. Так, щодо композиції, щоб композиція підкреслювала форму будь-якого предмета. І ще один курс, я згадала, розпис по дереву. Ну, це більш він технічний, там немає акценту на техніку розпису, на композицію, там іде, він маленький такий, там кілька занять. Саме так, це міні-курс. Міні-курс, як підходити до дерева, як його ґрунтувати, шліфувати, чим покривати, якими фарбами, якими лаками. Тобто, ну, всі такі базові знання, які потрібно, щоб розписувати по дереві, вони там подані. Пані Ліля, я вже закінчу нашу тему. Якщо цікаво вам дізнатися і вивчити композицію в петриківському розписі, ви можете просто написати академії в особисті повідомлення слово «композиція». Якщо зацікавив вас міні-курс петриківський розпис дерев'яних виробів, напишіть слово «дерево», і ми надішлемо вам посилання для того, щоб ви могли ознайомитися саме з програмою курсу. Ліля? Так, дякую. І це остання наша робота. Це, здається, із принту таврійського розпису. Хтось проходив, так? І маленькі мої зауваження. Якщо це декоративний розпис, то жодних зауважень немає. Тобто я взагалі ніякий, дуже гарна робота, гарно продумана композиція, підібрані кольори. Якщо це таврійський розпис, то тут присутній чорний колір. От, його дуже багато, він дуже такий насичений. В таврійському розписі такий чистий чорний колір не використовують. Там використовуються різні відтінки, може бути такий подібний до
темного, аж ніби чорний, ну не чорний, темно-темно-сизий, сірий, глибокий, насичений синій колір, але не чорний. В даному випадку це прямо видно, що це чистий чорний колір. От, ну, таке маленьке зауваження. Ну, якщо це просто декоративний розпис, то може бути будь-який. Тобто ви маєте навчитися і розуміти, якщо ви виконуєте якийсь стиль розпису, ви повинні його вивчити. Якщо це просто декоративні, там, з елементами якогось того чи іншого, то ви маєте так і підписувати роботи, що це авторська робота, декоративне там, панно, декоративна композиція, за авторським виконанням, чи з технікою виконання, там, з елементами самчиківського, таврійського, петриківського розпису. Просто грамотно підписати роботу, і тоді жодних таких зауважень не буде, нікого не виникне. Це ваше бачення, ваше сприйняття, ваші авторські роботи. От. Це щодо підпису. І це остання робота, більш робіт немає. Да, дякую, пані Ліля. І, до речі, насправді важливо знати на початку ази, які використовуються в тому чи іншому розписі, задля того, щоб потім його робити декоративним і вже додавати свої елементи. В петриківському розписі також немає чорного кольору, так, Ліля? Так, немає чорного кольору. Хоча деякі майстри експериментували, ми можемо побачити в історії там робітах і присутній чорний колір, як родзинка, але це більш так, знаєте, як експерименти. А так як майстри були досить відомі, то їхні роботи є в переліку, ми їх можемо бачити, споглядати. Ну, інколи так використовують, є такі кілька робіт, але їх дуже мало. І це, скоріш за все, експеримент, пошук, знаєте, такі. А вже після смерті публікуються всі роботи майстрів, ми впізнаємо їх почерк, знаємо їхні роботи, гордимося, розглядаємо. І, можливо, в когось виникло таке відчуття, що і чорний розпис присутній у петриківському розпису. Ні, не присутній. Чорного кольору немає. Чистого чорного кольору немає. Дякую. Тут є запитання таке цікаве, яке трошки не стосується сьогоднішнього аналізу. Як підготувати тканину до малювання і фінальний етап? Вибачте, будь ласка, сьогодні ми проводимо аналіз робіт з петриківського розпису, тому на це запитання ми можемо відповісти вам трішки в особисті повідомлення, якщо ви нам це запитання напишете. Ми зараз не будемо перебивати наш аналіз робіт. І я дивилася, там ще були такі гарні повідомлення і було запитання, зараз листаю, не можу його побачити. До речі, коник, коник, який був на голубому тлі, здається, так. Цікаво, що Наталя написала, що вона не має освіти художньої, і ви бачите, це таке гарне, видно, інтуїтивне відчуття, що так гарно виконано в пропорціях кінь, і це чудово. Це тільки плюс, якщо це немає освіти. І переб'ю вас трішечки. Можливо, можна організувати такий ефір, ваші запитання, там наші відповіді. І коли збереться достатня кількість запитань, і
по будь-чому там, по батику, да, там, на тканині, по дереву, то, можливо, можна провести окремо, відповідаючи на ваші запитання. Як ви на це Чудово. дивитесь? Чудова ідея, неймовірно чудова ідея. Вже починайте писати нам запитання. Але, будь ласка, ми зробимо оголошення, зробимо подію і продумаємо, як всі ці запитання ваші зібрати, да, і в одному ефірі все це зробити. О, це дуже гарна ідея. І я хочу ще все ж таки нагадати, що в академії методично створені є курси, повний курс з петриківського розпису, він так і називається, курс з петриківського розпису від А до Я, де насправді і ми проходимо і ази петриківського розпису, і ставиться рука, багато йде практичних занять на перехідний мазочок, на мазочок котячим пензликом, як використовувати піпетку, як ставити крапочки. І пані Ліля дуже гарно розповідає і пояснює все. Далі в повному курсі після проходження мазочків присвячено дуже багато часу композиції в петриківському розписі. В повному курсі наприкінці обов'язково створюється авторська робота, вже виставкова робота, з якою ви можете приймати участь в виставках. От, і пані Ліля надає зворотній зв'язок, підказує. Да, в кожного студента після реєстрації є особистий кабінет студента, де проходить спілкування з вчителем. І наприкінці обов'язкове виконання дипломної роботи, і після того, як ви вже виконали дипломну роботу, ви вже можете вільно і спокійно летіти і отримати сертифікат, і створювати вже свої авторські роботи, і відчувати впевненість в малюванні петриківським розписом. Є також курс, це модуль перший, петриківський розпис для початківців. Це саме, от в цьому курсі саме розкриваються ази петриківського розпису, мазочки, йдуть композиції, які пані Ліля вам пропонує, щоб ви повторювали. Да, і напрацьовували техніку мазочків петриківським розписом. Якщо цікаво, да, дізнатися більше про курс модуль перший Петриківський розпис для початківців, просто напишіть нам модуль 1. Якщо цікаво дізнатися про повний курс з Петриківського розпису, напишіть слово Петриківка і ми надішлемо вам посилання для ознайомлення. Є курс «Композиція в Петриківському розписі». Це модуль 3. От розкривається тема композиції так більш глибоко. І якщо цікаво, то напишіть нам слово «композиція» і ми вам надішлемо інформацію. А ще є неймовірний міні-курс, саме щоб приборкати пензлик котячку. Називається «Дует з котячкою». До речі, є також цікавий такий маленький міні-курс «Розпис порцеляни». І от пані Ліля там розповідає саме, як розписувати скляні предмети, не скляні, порцеляну петриківським розписом. От. І якщо
ви маєте бажання практикувати, да, і малювати кожен день Петриківський розпис, от дивно, і це насправді не дивно, а коли людина приєднується і починає малювати кожен день листівочку петриківським розписом, ви не уявляєте, наскільки видно зріст, наскільки видно наприкінці вже впевненість в малюванні. От, і задля цього пані Ліля створила такі майстер-класи, до них можна приєднатися по підписці, тобто підписатися або на 3 місяці, або на 6 місяців, або на рік, то ви вже самі собі можете обрати. От, і там в підписці більше, ніж 100 майстер-класів, от здається, 110. І кожного місяця оновлюється, пані Ліля додає ще майстер-класи. От, і є ще 50 схем. Схем для самостійного опрацювання. Тобто ви можете по цим схемам собі в своїй кольоровій гамі малювати. От, і тим самим напрацьовувати, щоб ваша рука звикла до котячого пензлика, щоб дізнатися, які техніки використовуються, да, в петриківському розписі, тому що от Ліля вже розповідала, виконується квітка, і ця квітка виконується різними фарбами, різними техніками, і саме в підписці ви можете це все на практиці створити, і це, ну, дасть вам також практику і гарний досвід. Щиро дякую, Ліля, за ефір. І дуже гарна ідея щодо ефіру запитання-відповідь, і ми обов'язково це зробимо. Бажаємо всім гарного, тихого вечора і чекаємо на ваші роботи, друзі. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо вам за довіру і раді бути вам корисними. Дякую усім. До зустрічі. До зустрічі.